Навіть якщо ви ніколи не бували в цьому місці, то, гадаю, картинка за моєю спиною уже здала позиції. Це одна із топ-впізнаваних пам'яток цієї популярної, суворої і водночас божевільно розкутої столиці Європи. Ми в Берліні. Поїхали! Одразу розкажу вам цікавий факт. Ні, не про стіну, про мости. Ви, напевне, думали, що їх найбільше у Європі в Венеції. А ні, саме в Берліні. Цілих 1700 переходів над Шпреєю. Якщо ви вже дісталися Бранденбурзьких воріт, то майте на увазі, що ви всього у 500 метрів від знаменитого Рейхстагу. Його так само часто можна побачити на листівках з Німеччини. Будівля відновлена після Другої світової, але майже ідентична тій, що була зведена ще у 1894-му. Тепер це частково музей, але у будівлі досі розміщується парламент Німеччини. Тож, щоб потрапити всередину, ви маєте попередньо зареєструватися на спеціальному сайті. Он, я гадаю, ті люди так і зробили. Але скажу вам чесно, я після екскурсії була трохи розчарована, бо автентики турист всередині не відчуває. Все, що ви побачите, це інсталяції і картинки минулих часів. А, ну і ще вид з оглядового майданчика. І, варто сказати, не найвищого в Берліні. Популярніша і таки найвища оглядова знаменита берлінська телевежа – 368 метрів. На її горі ще й ресторан, що обертається на 360 градусів. Ми з Берліном давно знайомі, я тут не вперше, і тому дивлюся на нього зовсім іншими очима. Але перша зустріч була неоднозначною. Я гадаю, у вас складеться подібне перше враження. Суворий, прямолінійно-консервативний, такий, ніби після генерального прибирання. Ось таким він мені здався. І я думала про це всю дорогу, їдучи від аеропорту. Нам, звиклим до хаосу, барв і наляпуватої реклами, тут аж якось ніяково спочатку. Але, повірте, це тільки початок. Звичайно, ви можете одразу рушити до розкрученої Берлінської стіни і подивитись на лінію, що колись ділила Німеччину на ФРГ і ГДР. Але я раджу вам не оминути увагою розкішний і ошатний Берлін. І його можна оцінити тут, в Шарлоттенбурзі, в колишній королівській резиденції. Кінець 17 століття і один з найкращих в Німеччині палаців у стилі барокко. Між іншим, це жіноча примха. Він був зведений на замовлення дружини Фридріха I Софії Шарлотти. Попри всю цю помпезність, колись вважалося, що життя у Берліні бідне. І в деяких районах східної частини столиці в це ще віриться. Але сьогодні це місто мільйонерів. Лише у 2018-му їх нарахували майже 600.
приємно так і по-європейськи, що ця німецька, що можна сказати, пруська пам'ятка абсолютно відкрита і безкоштовна для оглядин. Розкішний парк із газонами, клумбами, тінистими алеями, романтичним озером і заливом Шпреї. Усе це відчинено цілий рік для городян і туристів. Придбати квиток ви маєте тільки, щоб оглянути палац зсередини. І то за бажанням. Суворості Берлін надзвичайно креативний і ошатний. Сірі будівлі тут якимось дивним чином поєднуються із сучасною еклектикою і з такими помпезними пам'ятками культури. Сюди щороку з'їжджаються на Берлінале метри світового кіно. Тут проводиться просто незліченна кількість мистецьких виставок. Берлін – це місто музеїв. І тут, до речі, є цілий музейний острів. Реально, найпопулярніші експозиції скупчені на острові Шпрейнзель, на річці Шпреї. І якщо ви поціновувач культури, то вам сюди. Музейний острів врятує ваш відпочинок, якщо мандрівку підкоригує погана погода. Але щоб ви знали, музеїв у Берліні більш, ніж похмурих і дощових днів у році. Майже 200. Я не надто люблю зоопарки, але берлінський вважають одним із найкращих і найбільших в Європі. І не тільки через розкішну колекцію, погляньте тільки, а й через гуманне ставлення до тварин. Тож, якщо ми вже з вами досліджуємо Берлін, то без цього пазла картина буде точно неповною. І ще раджу вам одягти сюди зручне взуття, бо територія чимала. Гектарів. Це найбільший зоологічний сад Німеччини. У колекції 14 тисяч екземплярів життя планети. Берлін вночі ще більш розкутий, ніж денний. Сюди за усілякими розвагами їдуть у спеціальні паті-тури, правда? Тут повно пабів, що напувають знаменитим баварським пивом. Берлін толерантний до сексуальних меншин, і тут просто незліченна кількість дискоклубів. Правда, щоб засумувати, коли темно, тут треба постаратися. Щовихідних танцполи Берліна витоптують 50 тисяч людей. Клуби тут не скупчені в центрі, як у багатьох інших столицях світу. Вони скрізь. Люди, педантизм і стриманість, вона і в тутешніх будівлях, і в самих городянах. Тож, будь ласка, не кидайтеся з бурхливими розпитуваннями, жестикуляцією і, не дай Боже, обіймами до першого зустрічного. Надто це стосується городян поважного віку. Молоді берлінці, вони більш розкуті, сучасні і переважно гарно володіють англійською. Тож розпитати, як дістатися того чи іншого місця, розпитати будь-якої поради – не проблема. Єдине, що я раджу, вивчити кілька базових фраз німецькою і починати розмову з них. Так ви викажете повагу до культури і 100% вам допоможуть із радістю.
Берлінці за натурою самітники. Попри всю свою розкутість, вони цінують свободу. Тож за женихами, дівчата, не сюди. Кажуть, кожен другий житель столиці Німеччини не бажає заводити родину. Але тільки один з чотирьох городян – справжній берлінець. Берлін за площею такий самий, як і Київ. Можливо, трошки ширший. Тож пересуватися тут приємно, тут все красиво, але, можливо, у вас просто не стане сил на таку мандрівку, надто якщо у вас на все про все всього вікенд. Таксі, як і в будь-якій європейській столиці, тут не дешеве, тож не марнотратьте, користуйтеся громадським транспортом. Автобуси, метро у цьому місці на рівні. Подекуди навіть з безкоштовним Wi-Fi. І тут діє зручна система загального проїзного. Ось такий квиточок на день обійдеться вам у 7 євро. А за 30 можна пересуватися і користуватися усіма видами громадського перевезення тиждень. Майже 9 разів навколо земної кулі. Це офіційний факт і гордість берлінської транспортної системи. Дистанція, яку щодня проходить весь міський транспорт, перевищує діаметр землі у 8,7 разів. Або туристичний марафон «Тур де Берлін» на велику. А чому ні? За 2 євро можна проїхатися містом, подивитися його зовні, дістатися до потрібної точки, ще й скинути калорії від з'їденої баварської сосиски. Користатися ним можна завдяки спеціальному додатку, встановити його на свій смартфон, прикласти і все, ваш велик розблокований. Можна їхати. Німці дуже поважно ставляться до своїх грошей, до всього, що вони купують, а надто до того, що можна здати і мати з цього вигоду. І при цьому ще й робити добру справу для навколишнього середовища. Як бачите, можна здавати порожні пляшки, і пластикові, і скляні, і отримувати за це гроші. Коронний номер. Ага. 25 євроцентів. €33. Це півбатона хліба. Столиці мене, як українку, приємно дивують. Можливо, у нас вони досягли вже такого піку, що ціни просто не шокують, а й подекуди приємно вражають. Наприклад, стандарти, буханець хліба і пляшка молока у маркетах стартують від 60 євроцентів. А чашка кави – 2-3 євро. Звичайно, для нас, звиклих випивати по 2 мінімум на день, на ходу, це трохи задорого. Але для Європи це цілком доступний рівень. А от ціни в кафе вас приємно вразять. Наприклад, у більшості країн ЄС вартість обіду стане в середньому 15 євро. Тут можна спокійно вкластися у 10. А ще тут постійні і шалені знижки на одяг європейського рівня. Шопінг-артерія Берліна – вулиця Кюрфюрстердам. Простіше її називають Кудам.
це алея, на якій представлені більшість відомих брендів світу. Туристам радять обов'язково зазирнути до КДВ – це берлінський ЦУМ. Житло. Берлін у цьому плані дуже зручний і заощадливий, на відміну від інших столиць Європи. Номер у звичайному тризірковому готелі можна винайняти за 30-50 євро. Але серед туристів дуже популярні апартаменти. Квартирку чи кімнату десь подалі від центру можна винайняти за 15-20 євро. Круто ж! Ну і, звичайно, якщо ваші фінансові можливості дозволяють, то тут є усі можливі готельні бренди світу. До речі, раджу одразу уточнити адресу, адже в Берліні легко заблукати. Тут чимало вулиць із однаковою назвою. Наприклад, H9 Ліндендштрасе – липових вулиць, 7 Хауптштрасе – головних вулиць, ну і так далі. Повірте, німецька столиця вразить кожного члена вашої родини. Єдине, що за вікенд ви побачите хіба обгортку цього прекрасного міста. Я би радила їхати сюди бодай на тиждень. Тоді ваш тур де Берлін буде яскравою пригодою.